У Мукачеві відкрили новий центр надання адміністративних послуг. Він працюватиме за принципом єдиного офісу. Тут чітко прописаний часовий регламент надання послуг. На першому поверсі працюватиме об'єднана абонентська служба компанії, які надають послуги з енерго, газу та водопостачання, вивіз сміття. Тут представники влади проводитимуть і прийоми громадян. Не один раз і не два я зупинявся на фінансовій складовій термін виконання договірних засад між замовником і виконавцем. На жаль, дуже рідко і неефективно використовувалися ті всі можливості нашої влади щодо вводу в експлуатацію цього об'єкту. Ну, дав Бог, ми сьогодні відкриваємо цей об'єкт. Я думаю, що мукачівці оцінять його ефективність, його доцільність. Будівництво ЦНАПу розпочалося ще у 2016 році. Тоді з різних причин об'єкт так і не здали вчасно, а терміни здачі переносили кілька разів на рік. 4 рази був розірваний договір із замовником, 4 рази справу було передано до суду. Чим завершилася ця історія, так і не стало відомо. Фінансовий аналітик припускає, таким чином влада просто відмивала бюджетні кошти. Цей об'єкт обійшовся нашим містянам дуже дорого. Я не хотів би сьогодні зупинятися, тому що кінцеву цифру я не знаю, але на початок цього року ця цифра сягала за 30 мільйонів. 30 мільйонів за такий об'єкт, я думаю, це дуже дорого, але тим паче, що на сьогоднішній день наша економіка стала. Влада міста не працювала прозоро, каже Іван Білащинець. Тендери на будівництво та реконструкцію будівлі постійно вигравали фірми із-за меж Закарпаття. Аби зрештою відкрити ЦНАП, довелося витратити понад 30 мільйонів гривень із бюджету міста. Думаю, що цей об'єкт буде визначати історію нашого міста як один із, можливо, найкращих об'єктів, але не неефективних, тому що затрачені дуже багато коштів, бюджетних коштів. Було, я думаю, не одну копійку було використано не на ті цілі, які передбачалися. За словами фінансового аналітика, містяни повинні контролювати використання бюджетних коштів, адже це у першу чергу гроші платників податків. Як би не працювала попередня влада на чолі з сьогоднішнім мером, ми знов дали йому можливість керувати 5 років. Ну, побачимо, чи буде краще, чи буде худше, але я думаю, що при такому підході, як робилася робота попередньої влади, покращення не буде.